Поліція Франківщини розшукує начальника однієї з філій районних електромереж. Його підозрюють у вбивстві свого підлеглого. Обставини злочину з'ясовували наші кореспонденти. Це чоловік. Фотографія енергетика Юрія Бисащука досі на дошці пошани Верховинського РЕМу. Чоловік пропрацював на підприємстві майже 20 років, відновлював світло у віддалених карпатських селах. Закривавлене тіло контролера виявили його колеги. Я вийшла з туалету, двері відхилені. Я подивилася, ця людина Юрію вже лежав на підлозі. Дружина загиблого пригадує, того вечора чоловік подзвонив, що затримається. А вже за кілька годин їй сповістили, він загинув. Начебто через невдале падіння. Родичі в таку версію не вірять, переконують, Юрія вбили. Кров – це все є, вони його били, брезги на тому. На шкафах, на підлозі там є кров, де він лежав. Того вечора на підприємстві проводжали колегу у декрет, влаштували застілля майже до ранку. Як частування перетворилося на криваву бійку, ніхто з присутніх не бачив. Правоохоронця, очільник Верховинського РЕМу, пояснив, мовляв, енергетику стало зле, коли той вставав за столу. Він спіткнувся і вдарився об щось гостре, та експертиза це не підтвердила. Було встановлено, що причиною смерті особи була закрита черепно-мозгова травма, яка зумовила крововелив, набрік набухання речовини головного мозку, які були безпосередньо причиною смерті. У поліції припускають, контролера побив до смерті його начальник, 41-річний Володимир Глітинський. Між особою потерпілого і особою підозрюваного був виник конфлікт на ґрунті, раптово виниклих неприязних відносин у ході спільного розпиття спиртного, і при цьому підозрюваним було спричинено потерпілому декілька ударів, які можуть бути у причинному зв'язку із вказаними тілесними ушкодженнями, що спричинили його смерть. На другий день після трагедії директор втік. Його оголосили в розшук. Його немає, і ніякі на контакти я йому дзвонив і неодноразово. Давав команду, щоб поїхати до нього, подивитися, де він може бути, щоб знайти цю людину. Його не могли, його пропав, одним словом. Працівники РЕМу сумніваються, що їхній керівник міг таке вчинити. Кажуть, він ніколи ні на кого не піднімав руку. Такого не очікував ніхто. Бувало всяке, ну, щоб він так розпускав руки, я ніколи не бачив. Тим часом на підприємстві тривають службові перевірки. За гулянкою вживання алкоголю на стратегічному об'єкті працівникам РЕМу загрожує звільнення. Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.